Я якось минулого року забув про це розповісти. Досі не розумію, чому. Можливо, тому що воно температура 38 тоді. Ось. Маленький метод криптоаналізу, він навіть не може трактуватися як узагальнення лінійного криптоаналізу, але ідея десь така сама. У нас лінійний криптоаналіз – це фактично апроксимація шифру якимись лінійними перетвореннями. Ну, можна ж апроксимувати не лише лінійними перетвореннями, так? Відповідно, у нас є так звана атака інтерполяції. Розробники Кнутсен і Якобсен в першу чергу. Ну, без Кнутсена я кажу, нікуди. Всі ці методи він якось понакривав. От, і, простіше пояснити на якомусь конкретному прикладі, що відбувається. Значить, ідея. Був у нас шифр Y дорівнює Y від X. А ми спробуємо апроксимувати його якимось поліномом. Ну, скажімо, над скінченним полом. Тобто коефіцієнти цього поліному відповідно будуть якось виражатись через ключ. Або через усі раундові ключі, які там є. Але нам це буде навіть не важливо. От приклад. Нехай в нас раундова функція. Буде мати форму, ми додаємо ключ, потім підносимо це у куб. Ну, власне, нашим скінченним полом n-бітово. Тобто функція x в кубі над скінченним полом, вона от у середині 90-х була дуже популярна, тому що вона проста в реалізації, навіть для залізок. І її криптографічні властивості досить гарні, тобто там ті ж ймовірності диференціалів там аналітично показує, що вони там доволі рівно ймовірні, так? От. Але, ну, це x в кубі. Ну, це поліном третього степеня. Тобто, якщо у вас оце один раунд, так? Якщо ви розглядаєте шифр, це буде f від там kr, f від kr мінус 1, тут f від k1 від x. Ну це ви просто r разів піднесли x до куба, ну да, з різними ключами. Відповідно, у вас з'являються там змінні x, змінні k1, k2, kr, так? Ось. Але ми ці k1, k2, kr вважаємо параметрами, і тому я кажу, що це буде просто поліном. Степеня 3r, бо r разів до куба, так, від x. Відповідно, якщо ви маєте, теорему Лагранжа, все таке, так, якщо поліном степеня 3r, то вам потрібно 3r плюс 1 точка, щоб його повністю відновити. В нашому випадку входи і відповідні виходи. Ось. Ну, власне, все. Коли ви цей поліном відновили, то ви можете, скажімо, зашифрувати довільний текст без знання ключа. Бо у вас є такі коефіцієнти. А при цьому, ну, зауважте, так? Тобто тут буде коефіцієнтів знов-таки 3 плюс 1. Як знайти ключ з цих коефіцієнтів? Ну, невідомо. Це може бути дуже складно. Тому що тут фактично буде система нелінійних рівнянь для відновлення цих конкретних значень раундових ключів. Але нам це не важливо. Нам не потрібні ці ключі, бо у нас є поліном, який повністю моделює наш шифр. Ну, ось.
Ну і там вже навіть можна якось обертати цей поліном, якщо він об'єктивний, там якісь методами лінійної алгебри використовувати, ламати, обертати, будувати, екстраполювати, інтерполювати, все, що завгодно можна робити. Ось. Відповідно, що робити, щоб це не працювало. Ну, як воно недобре виглядає, але треба від нього відмовлятися. Тобто бажано, щоб було не 3, а то 2 в степені n мінус 2. Це якраз функція оберненого елементу у скінченому полі ВС. Ви, ну, взяли таку саму функцію. Так? Бо вона з точки зору інтерполяції над скінченим полом має найвищий взагалі можливий степінь. Бо наступний степінь — це вже константна одиниця знов таки. Так? Ось. Ну, застосування цієї ідеї до СП-мереж, скажімо, коли у вас С-блоки мають аналітичну форму, так, тобто можуть бути виражені як якийсь поліном над скінченним полем, а лінійні перетворення, знов-таки, там, якийсь МДС над скінченним полем таким самим. Ось. Ну, там єдине що, що поліном буде не від усього блоку, а від декількох змінних його частин. Але знов-таки, якщо С-блок має малу степінь, то можна там багато раундів просто оцінити певним поліномом, ну, аби ось це число, так, кількість необхідних точок, було ще маленьке. А воно, ну, росте лінійно з кількістю раундів. Ось. То відповідно, наразі, щоб такий підхід не працював, або S-блоки взагалі аналітично не задають, і тоді їх аналітична апроксимація у вигляді якоїсь ANF, ну, це дуже складна річ. Сама по собі складна виявляється, так? Або підганяють аналітично, ну, як ВС, але такого степеня, що вже там за 3 раунди кількість необхідних текстів для відновлення поліному була більша за взагалі кількість текстів, яка в нас є. Ось. Ну, певним чином, знов таки, нема формальної теорії, яка б показувала, як захищатися. Але є набір гарантованих практик. Тобто метод, він не працює. Інший метод, він не працює. Ну, а так, інтерполяції є ще інша форма. Знову-таки схематично поясню. Якщо ми зробимо декомпозицію шифру на дві частини і будемо от цю, це R, нехай R навколо позначу, хоча це не обов'язково точна середина, це може бути десь там довільне приміжне значення. Ось, і тут в мене є X, і тут в мене є Y. Я можу оце X степені R навколо апроксимувати як поліном від Х, і як поліном від Y, а відповідно далі працювати за цим, за цією рівністю. Ну, чому так? Тому що є малесенький шанс, що якщо ви вдвічі скоротите кількість раундів, то степені цих полінумів також вдвічі скоротяться. Ось. А змінними X, Y ми якось володіємо. Так? Тобто можемо тут побудувати, змінних буде вдвічі більше, але степень буде вдвічі менше, відповідно, кількість статистики для відновлення таких рівнянь буде менше. Ось. Ну, от якось так. От, бачите, на що тільки не підуть криптоаналітики, щоб поламати нашу систему. От, навіть третій семестр матаналізу та лінійну алгебру застосовують. Так, ну добре. Тоді наразі пауза.